Свій сотий день народження пані Марія відзначає в колі найрідніших. Бабуся вже декілька років не бачить. Проте життєрадісності не втрачає, оскільки допомогти є кому. Донька, троє внуків, сім правнуків. Про всіх турбується по сьогодні, як може. Коли щось треба, рождення комусь, бабка ні за кого не забиває. Бабка, там Мар'янко 200 гривень, чоловікові треба топанки купити, там 100 гривень, малів треба купити. Убавила мене усе. Бавила мене, переживала все про мене. І ще й тепер переживати, звідати про мене усотко. Жінка пережила Другу світову війну, режим Горті та радянський період. Втратила трьох дітей, чоловіка, ще й будинок, дякуючи радянській владі, забрали під сільський клуб. Новий будувала самостійно з донькою. Замуж тут сільський клуб був і багато років. З поперечок нам справили кухню і ми там жили. Ну, а потім, вже як я в 9 клас ходила, то в Київ писали і нам рішили все. І ми потім із мамою построїли цей дом. І все життя боялася його втратити. Внучка, яку вона фактично виховала, бо донька їздила на заробітки, згадує. Чим було 7 годин, 6, виключала світло, діти треба економити, економія. Бо якщо не будемо економити, прийдуть жандарми, хижу заберуть і будемо без хижі. Проте сьогодні бабуся святкує. Квіти, подарунки, зійшлися родичі. Привітали іменинницю і від імені народного депутата Василя Петьовки. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, родинного тепла, затишку, любові від рідних, від близьких. Всього найкращого вам. Окрім квітів, пані Марія отримала від народного депутата і газову плиту. Дякуємо Василю Васильовичу Петьовку за його милосердя до старших людей, за його повагу.